Кросівки Salomon XALP Spry GTX X водонебронекна мембрана Gore-Tex гарантує всепогодний захист. Верх моделі виконаний за технологією адаптивної підтримки SensiFit з міцного і повітропроникного нейлону, термополіуретан в п'ятковій і мисковій областях, антибактеріальне просочення, протекція від налипання бруду MudGuard. Всередині використовується швидко висихаючий сітчастий матеріал і анатомічна перфорована устілка серії OrthoLite, яка забезпечує базову підтримку п'яти і склепіння стопи, володіє антибактеріальною обробкою. Підошва створена з технологічного термополіуретанового матеріалу ContraGrip і двохкомпонентного проміжного шару піноматеріалу EVA. Міцний гумовий протектор Premium Wet Traction ContraGrip гарантує оптимальне щеплення.